театр полностью затемнен, полностью в диму, все горит, народ весь в панике, дети плачут, страшно. Трагедія у російському Кемерово посіяла паніку серед населення. Люди масово почали скаржитись на сферу обслуговування та почали побоюватись, що така трагедія може трапитись у будь-якому місці. Громадське вирушає в торгові центри Києва, аби подивитись, чи є шанси врятуватись, якщо буде пожежа. Але перш ніж вирушити на перевірку, консультуємось у професіонала, інженера з технічного нагляду приміщень Максима Коваленка. Чоловік вже не один рік працює з облаштуванням будівель згідно з правилами пожежної безпеки та їх дотримання. Запустити в експлуатацію будівлю без інженерних систем, правильно облаштованої евакуації та вказівників неможливо, каже експерт. До інженерних систем протипожежних відносяться в першу чергу, да, це сигналізація автоматична, яка сповістить про факт або пожежі, або задимленість, і вже вона дає команди там на різні інші системи, там вентиляцію, на оповіщення, щоб люди всі узнали, що десь в цій будівлі виникла небезпечна ситуація і потрібно евакуюватись. На систему контролю доступу дається сигнал, щоб всі двері розблокувалися обов'язково. Також обов'язково має бути план евакуації з будівлі. Тут ще має бути десь така чорна крапочка, наприклад, і написано, да, ви знаходитесь тут. Угу. Щоб я розумів, що я знаходжусь тут, і у разі небезпеки я маю рухатись в даному напрямку. Угу. І такі плани мають бути розвішані на видних місцях, там біля евакуаційних виходів, там, де люди заходять, виходять, тобто, щоб людина могла без труднощів, да, труднощів його прочитати. Проконсультувавшись з експертом, вирушаємо у рейд. Перший торговий центр – ЦУМ. Зараз ми зайдемо в центральний універмаг міста Києва і перевіримо, як тут дотримується правил пожежної безпеки. Ходімо. На першому поверсі універмагу все добре. Вказівки приводять нас до аварійного виходу, і ми на вулиці, як і має бути. Є. І що? І це ось тут і так виходиш? І все? Піднімаємось далі, на інші поверхи. Ми бачимо такі зелені, ото є значки аварійних виходів. Ось там наверху, ми рухаємося за ними. Подивимося, як воно працює. Звідси, ось тут, і аварійний вихід закритий. Ось ми підійшли до аварійного виходу на 4-му поверсі центрального універмагу Києва, але тут двері закриті. Неможливо звідси вийти. Ця штучка називається Panic Bar, да, тобто це вона спеціально розроблена, коли людина в паніці біжить, вона штовхає. От ця ручка не така, що там ручка, да, там, а це як замінник такої ручки, що вона штовхає двері, натискає на цю Panic Bar, да, і замок відкривається, тобто ну, така засувка. Якщо воно закрите, то значить це порушення, там закрито, значить на ключ. Цього не має бути. Також вирішуємо провести експеримент. Скільки часу ми витратимо, аби дістатися до аварійного виходу? Ми добігли до аварійного виходу. У мене це зайняло 18 секунд. Але, як бачимо, аварійний вихід із тут закритий. Отже, ми перевірили центральний універмаг на справність аварійних виходів. Один єдиний аварійний вихід на першому поверсі працює, тобто він відчинений і можна вийти. На другому, третьому та четвертому поверхах аварійні виходи зачинені, тобто в разі пожежі вийти звідти буде неможливо. Рухаємося далі. Ще один торговий центр – Космополіт. Знаходиться він подалі від центру. Тут багато розваг – кінотеатр, численні магазини та каток. Перевіряємо, як тут із дотриманням норм пожежної безпеки. Ми пройшли повністю поверх і не побачили жодних стрілок зелених на аварійний вихід і жодного аварійного виходу. На диво, немає. Це ставалося, напевно, через те, що або неправильно організоване, да, шляхи евакуації, або десь просто ви пропустили, можливо, або він там прийшов в негідність, дати якийсь знак, який ви могли пропустити, куди рухатись. Це може, наприклад, статися, коли ви рухаєтесь по сходам вниз, і ці сходи, наприклад, вас там виводять в якийсь там чи підвал, чи ще кудись. Цього не має бути. І аварійний вихід також є з першого поверху, він теж тут відкритий, тобто з першого поверху теж можна вийти сюди, наскільки я розумію, і пройти далі. Пройдемо, і тут
І тут ми зайшли у глухий кут. Тобто ніби аварійний вихід, але насправді тут глухий кут, темно. У торговому центрі зустрічаємо охоронця. Питаємо про позначки аварійного виходу. Я не даю коментарі. Прошу? Не даю коментарі. Ну, дивіться, а в разі пожежі? Ми пройшли з торговим центром «Космополіти» в пошуках аварійного виходу. Аварійний вихід ми знайшли, він привів нас у глухий кут, але ніяких позначок про те, що там є аварійний вихід, ми не побачили. Вирушаємо на рейд у третій торговий центр «Україна». Тут позначки є. Дізнаємось, куди вони нас приведуть. Йшли ми, йшли торговим центром, і ми знову побачили позначку аварійного виходу. Ось тут вона є, зверху на стіні, я вам її показала. І зараз ми спробуємо аварійним виходом пройти вниз. Ми прийшли і знову глухо двері зачинені. Тобто виходить, що з кожного поверху у нас вихід є, а ось тут вихід тільки по пропусках. Тобто вихід загально з будівлі тільки по пропусках. Вихід за пропусками – чергове порушення норм, каже інженер та наш експерт Максим Коваленко. Якщо це, наприклад, персонал знаходиться в одній частині будівлі, а ви знаходитесь перед евакуаційним виходом в іншій частині будівлі, то звертайся, не звертайся, вам ніхто не допоможе. Повернемось у торговий центр «Україна». Тут ми знайшли ще одну позначку. Куди ж вона нас приведе? І ось тут знову ми бачимо аварійний вихід. Спробуємо зараз дізнатися, куди нас приведе цей аварійний вихід. І аварійний вихід вивів нас до паркінгу. Тобто з одного аварійного виходу ми можемо все ж таки вибратися з будівлі в разі пожежі. От знову вихід, та і ми вийшли з будівлі через парковку. Тут ми побачили ще один двері. Спробуємо, можливо, вони працюють з цієї. О, працюють! З цієї сторони можна вийти. Отже, прогулялися ми торговим центром «Україна». Тут ми знайшли три аварійні виходи, два з яких працюють. Тобто із двох можна вибратися в разі пожежі. Один не працює і завів нас у глухий кут. На відміну від торгових центрів ЦУМ «Україна» та «Космополіту», у ще одному торговому центрі столиці «Дрімтауні» із пожежною безпекою все гаразд. Принаймні, в цьому нас запевняє власник Олександр Меламут. Показовий підпал влаштовують спеціально для журналістів, щоб продемонструвати, як воно працює. Важно було його іменно поджечь фізично. Посмотреть, как это в практике все работает. Оно работает. Значит, первыми сработали сначала два датчика. Остановились эскалаторы, опустились на первый этаж лифты, закрылись противопожарные шторы. У зв'язку з панікою та пожежею в Кемерово українські урядовці запевняють, ретельно перевіряють і перевірятимуть торгові центри та інші громадські установи на дотримання норм пожежної безпеки. До порушників застосовуватимуть санкції. Але нічого неможливо поставити на вагу, коли мова йде про безпеку життя людей і дітей. Я зараз всіх попереджаю, зробіть самоперевірки своїх закладів. І зробіть все для того, щоб була відповідний рівень безпеки. Уляна Бойчук, Андрій Трашкальов, Громадське.